Ринок праці відновлюється і навіть встановлює рекорди. Кількість вакансій стрімко збільшується. Що часом роботодавці побоюються кадрового голоду. Конкуренція мала, а зарплата росте. Які професії зараз у попиті, кого шукають і яких фахівців не вистачає? Сніжанна Сидорук розкаже. Я б хотіла вшити звичайний одяг, там сукні, ну, жіночий більше. Вікторія з Харкова, їй 19, на Рівненщину приїхала півроку тому, хотіла вступити в університет на хореографа, не вийшло. Тепер вчиться створювати одяг. Я хотіла завжди, але там платний курс, ну, я не мала грошей, щоб і тут така можливість, я вирішила її скористатися. Я шила вже футболку на третій день. Сьогодні ми повинні навчитися правильно обробляти накладну кишеню. Для цього я підготувала вам деталі. Це основна деталь і деталь самої кишені. Це студія, де жінки вчаться шити, вони різного віку та професій. І сюди прийшли опанувати новий фах, аби не сидіти без копійки. Багато хто через війну втратив роботу, як от пані Надія, інженер-електрик. Бажаної вакансії не знайшла, вирішила перепрофілюватися. Я вже вчуся місяць. Навчилася вже багато чого, дуже гарно тут розповідають, як і дають дуже багато практичних навичок, які потім можна застосувати. Ці курси безкоштовні, їх організувала місцева асоціація легкої промисловості, бо робітників на швейних підприємствах катастрофічно бракує. Навчальний курс триває 2 місяці, реально навчитися, тому що, наприклад, це деталь дитячої куртки, і вже на третьому тижні вони, наприклад, вміють шити вхід в кишеню. Для нас це зовсім просто, а насправді це складний процес. Одразу після навчання швачки отримують пропозицію роботи. Ці дівчата, які знаходяться в цьому ряді, це дівчата, які прийшли до нас в навчальну студію 5 вересня. Провчилися 2 місяці і сьогодні вони вже працюють. Катерина на цьому швейному підприємстві працює вже 5-й місяць. Графік роботи з 8 до 5. Ми шиємо різне, ми шиємо і сукні, ну я коли буває. Ну, звичайно, так як ми навчаємось, ми не завжди там в норму там витягуємо. Але ну, чим краще, чим далі, тим краще ми шиємо, тим швидкість зростає в нас. З початком Великої війни це швейне підприємство перекваліфікувалося під потреби військових, шили прапори, термобілизну та амуніцію. Та тепер знову повернулися до основного виробництва. Шиємо гарні сукні. Ми робимо все для того, щоб економічний фронт був забезпечений таким тилом, як ми. Попри війну, швейна галузь не лише вистояла, каже керівниця асоціації легкої промисловості, а й навіть нарощує виробництво. Адже потреба, в тому числі і у військовому одязі та спорядженні, величезна. А от робочих рук не вистачає. Кадрів не вистачає, швачок, технологів, конструкторів. Зараз дуже велика проблема механіків, тому що механіки – це чоловіки. Ми бачимо позитивний результат, дівчата працюють, отримують зарплату. І ми задоволені, виробники задоволені, які потребують кадрів. І держава отримує податки. Не лише швачок, а ще й водіїв, продавців та механізаторів бракує на ринку праці, розповідають у центрі зайнятості. Особливо гостро нині стоїть проблема, де ще до війни працювали лише чоловіки. Бо тепер більшість із них воюють. Тож міркують, як тепер їх замінити жіночими руками. Підприємство, яке займається фанерним виробництвом. Вранці прийняли 2 крановщиків на башенний клас, після обіду їх забрали. Пов'язки вирішили, хлопці, значить, це. Підприємство скаже, стою, що робити? Давайте будемо агітувати жінок, учити на крановщиків, і вони будуть працювати. Хлопці воюють, техніка стоїть, а економіка повинна працювати. Нині на Рівненщині 800 гарячих вакансій. Професія швачки взагалі на піку популярності. Ольга ще місяць вчитиметься шити одяг. Але дівчина певна, без роботи не залишиться. А з нею і до перемоги ближче. Ми допомагаємо нашій армії цим. Так само ми, крім того, що з нашої зарплати враховують, ми можемо ще свої кошти кожен день донатитись. З Рівного, Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».